Настала пора здійснити апгрейд камери. До України нарешті дійшла така камера, як 6D Mark II. У свій час камера 6D була найбюджетнішою повнокадровою дзеркальною камерою із Canonів. Що в комплекті? В даному випадку це боді без об'єктива. На камеру вже встановлений об'єктив 85-1.8. В комплекті йде ремінець на камеру, шнурочок для живлення, не з європейською виделкою, акумулятор і зарядний пристрій. Також інструкція англійською. Сама камера додатково ніяк не запакована, ніякої плівки. Камера, як вона є. По камері. Стандартні джерела управління для камери Canon. Єдине, чим відрізняється дана камера, тут поворотний екран. Раніше і в топових дзеркальних камерах, і в сегменті середнього рівня поворотний екран не зустрічався, тільки початковий рівень. Або беззеркальні камери. В даному випадку екран поворотний, можемо його закрити. По роз'ємам. Роз'єм для зовнішнього спалаха і управління. Роз'єм мікрофона. Міні-HDMI. І дуже мене здивувало те, що ця камера досі ще має роз'єм міні-USB. Навіть не мікро, не Type-C, а міні-USB. Відсік для картки пам'яті. Повнорозмірні SD-картки. В даному випадку слот тільки один. Всі інші органи управління стандартні. Відсік для акумулятора.